Стартап для малого та середнього бізнесу відтепер реальність. Громадська організація «Я львів'янин» допомагає підприємцям розпочати свою справу та отримати її на ринку. Володимир розповідає, разом з племінницею довго не могли відкрити свій ремонт годинників. Із сумом додає, малий та середній бізнес в Україні розпочати важко. Тому і звернувся в громадську організацію «Я львів'янин». 8 років. Всі проблеми, які у нас виникають за той час, вони вирішуються тою організацією. І ми дуже вдячні, що є така організація у Львові. Допомогли з бізнесом не одній людині, каже Михайло. Активіст впевнений, об'єднавши зусилля всіх підприємців Львова, можна знищити бюрократичну машину та зробити підприємницьку діяльність прозорою. Донести до органів виконавчих, законодавчих і контролюючих, щоб відношення підприємця і влади були прозорішими, простішими і максимально комфортними. Є підприємець, в нього виникла якась проблема. Пише звернення на ім'я голови. І ми вже сідаємо, обговорюємо і стараємося тій людині, тому підприємцю допомогти вирішити це питання згідно чинного законодавства. Засновники організації стверджують, об'єднання підприємців Львова було необхідністю. Додають, якби колись не почали боротися, то зараз підприємці, певно, й не могли годувати свої сім'ї. Після обрання нового мера Андрій Іванович Садовий заявив, що він не бачить малого бізнесу в місті Львові, що перспектива за великими супермаркетами, гіпермаркетами і так далі. На грані знищення було порядка 10 тисяч робочих місць. Громадська організація існує, вона розвивається. Підприємці зрозуміли для себе, що вони є особистості. Вони перестали боятися контролюючих органів. Контролюючі органи почали їх поважати. Вони заставили владу поважати, але також вони вийшли з тіні. Невеличкі кіоски, торгові павільйони. Вона просто допомогла мені зберегти це все, розумієте? Без громадської організації «Я львів'янин» взагалі це було б нереально щось робити. Завжди там можна отримати професійну, якісну і своєчасну інформацію любого плану. Ірина Дзюбенко, Юрій Романко, «Народний контроль». Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.